На часі вікна вітаю вас. Державна зрада, в якій підозрюють як сучільника вінницької поліції Антона Шевцова. Його звільнили з посади з гучним скандалом, бо ходив на мітинги з сепаратистами і обіймався з Валуєвим. Після численних перевірок, навіть на детекторі брехні, полісмена відпустили, а нині знову затримали. Все з'ясовувала Олена Лунькова. Ця історія розпочалася, як і більшість шпигунських скандалів в Україні. У Держзраді правоохоронці запідозрили прості українці, коли знайшли ось ці фото у соцмережах. На них головний поліціянт Вінниччини з георгіївською стрічкою позує на фоні триколора в окупованому Криму. Обіймається з одіозним боксером, а заразом і депутатом «Єдиної Росії» Валуєвим. Тоді Шевцов виправдовувався. Валуєв – спортсмен, а кримські світлини зроблені ще до анексії. Для особливо талановитих нагадую, що під час військових парадів в Севастополі до його захоплення завжди брали участь підрозділи двох флотів – українського і російського. Ці фото зроблені 9 травня 2013 року, і на фото мої сини тримають прапор, під яким воював мій дід. Так, це дійсно зроблені фотографії. Мені подобається Валуєв як спортсмен. Шевцов сказав неправду. Активісти відшукали ще й відео. Ось воно, зняти таке після захоплення півострову. Послухавши виступ Путіна, Шевцов розповів телеканалу «Росію», що він робить у Севастополі. Ви сильний внук. Правильно? Да. А впереді знам'я несете сьогодні. А от знам'я несе, то що правнук. З'ясували і те, що дружина поліціянта і досі живе в Криму, у соцмережах радіє російській весні і пишається Путіним. Вінничани знову влаштували мітинг, керівництво Нацполіції розпочало перевірку. В отношении меня идет проверка. По результатам этой проверки будут висновки, сделанные теми правоохранительными органами, кому это положено у нас в стране. Вот это я считаю проплаченной акцией. В отношении... Результати потім оприлюднив сам підозрюваний. За власним проханням СБУ-вці перевірили його навіть поліграфом. За результатами перевірки даних, які підтверджували причетність до діяльності, спрямованої на порушення цілісності України, на даний час не здобуто. Потім сам пише заяву про звільнення, про це, мовляв, аби заспокоїти суспільство, попросила Хатя Деконаїдзе. І дивина минає лише два дні, і учора на україно-білоруському кордоні Шевцова таки затримують. Знов за підозрою у Держзраді. Кажуть, при собі мав квитки на літак з Мінська до Москви. СБУ затримала Шевцова. Він намагався втекти до Росії. Тривають невідкладні слідчі дії. Чому втекти, якщо кордон перетнав закон, і чи квитки можна вважати доказами Держзради, в СБУ наразі не коментують. Пан Шевцов наразі проходить як фігурант у провадженні, зареєстрованому за статтею 111 «Державна зрада». Мабуть, це вам має щось про щось казати, що можна наразі, принаймні, слідчі бачають щось дещо більше, ніж просто ходіння під час якогось параду, так? Чи ще там якісь там фотографії, світлини там на фоні чогось. Запобіжний захід екс-очільнику Вінницької нацполіції мають обрати вже найближчим часом.